Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Він казковий і цікавий, тож роботи у нас чимало. Діти, я рада бачити вас на уроці читання. А чи хочете ви пізнати більше різноманітність казок і мандрувати далі стежинами казки? Готові? Хочете? Так. Так. А чи готові ви мандрувати цими стежинами? Всі готові? Готові. А щоб нам розпочати нашу роботу, давайте ми скажемо девіз, під яким ми сьогодні будемо працювати на уроці. Тож, девіз нашого уроку такий. Ось прозвучав девіз, і мову свою розвиваємо. Починаємо з розмиточки. Пригадайте, друзі, умить. Як пшениця шумить? Як бджола саду бринить? Вітер з гаєм розмовляє. Поміж листячком гуляє. Ми всі трошки пошуміли. Язички не заболіли? Ні. Тож, давайте, щоб язички гарно працювали, промовимо скоромовку. Скоромовку промовляйте. Спочатку давайте почнемо. У мене на буксирі промовляти скоромовку. На печі, на печі, смачні та гарячі, пшеничні калачі. Хочеш їсти калачі, не лежи на печі. Хто хоче промовити швидко скоромовочку? Оля. На печі, смачні та гарячі, пшеничні калачі. Хочу їсти калачі, не лежи на печі. А хто хоче цю скоромовочку промовити весело? Настя, прошу. На печі, смачні та гарячі, пшеничні калачі. Хочеш їсти калачі, не лежи на печі. А тепер спробуйте промовити скоромовку сумно. Сумно промовити скоромовку. Катю, спробуй. На печі, смачні та гарячі, пшеничні калачі. Хочеш їсти калачі, не лежи на печі. Ось і попрацювали язички. А тепер, діти, хочу звернути вашу увагу. У нас є виставка казок. Тут і українські казки, і казки народів світу, з якими ви знайомі або будете знайомитися, коли будете їх читати. А щоб згадати про казку, у нас є довідкове бюро, яке нам пояснить, що ж таке казка. Прошу, Катю. Казка – це розповідний твір про вигаданих осіб і подій, переважно сучасні фантастичних сил. Ось як. А тепер закінчте, діти, речення. Я починаю, а ви його закінчуєте. Ми зараз вивчаємо казки. І українського народу. Так. А які бувають казки, залежно від того, хто їх написав? Даша, будь ласка. Є казки народні, а є казки авторські. Так, ось. А щоб згадати казки, які ми вже читали на уроках читання, і про героїв, які були в тих казках, розгадаємо кросворд. Увага! На екран і прошу перше. Який жанр усної народної творчості ми опрацьовуємо у цьому розділі? Настя? Казка. Так. Хто автор цих казок? Оля? Народ. Остроцьовий герой казки про них дали гостювання. Владику? Журавель. Страшний звір, якому не вдалося обманути сімох діток. Да, Діма? Вовк. Рудохвоста улеслива тварина, яка в усіх казках хоче тільки хитрувати і обманювати. Владислав. Лисичка. Мати сімох чемних, слухняних козенят. Даша. Козак.
Так, і хто перехитрив навіть лисицю? Виявиш, їжа. Лисицю перехитрив їжа. Ви читаєте таку казочку. І ось тепер прочитайте ключове слово, яке з'явилося в прослойці. Колосок. Так, діти, там з'явилося слово колосок. Пов'язане з колоском. У нас буде сьогодні пов'язана у нас із колоском робота на уроці. На наш урок завітати мають гості. А хто це за гості? Давайте відгадаємо загадочки і дізнаємося. Загадка перша. Хвіст як ниточка, сама як калиточка. Любить дуже ніч і тишу, це маленька сіра мишка. Першу загадку відгадали. По подвір'ю ходить птах, він співає по стадах. Півник. Так, ви правильно розгадали загадочку. І ось герої нашої казки. Розкажіть, хто ви? Доброго дня. Ми принесли вам казкові колоски. Обмолотивши їх і переставивши місцями, ви одержите наші імена. Так, мишенята та півник хочуть з вами попрацювати. І ви дізнаєтеся імена цих героїв. Прошу, ви будете працювати в групах. Чия група обмолотите колосочок, чия група готова, дає знак і відповідає. Прошу, Настю, перша група, друга група і третя група. Так, беремося до роботи. А верніться всі так, щоб вам було зручно. І пробуйте обмолотити колосок. Працюйте швиденько, чия група готова, дає знак. Так, перша група готова, друга група готова і третя група готова. Перша група. Перша група. Півник Орій. Мишенятко звати Груч. Так, а ви? Ваша група? Мишенятко звати Грець. А ваша група? Півник Орій. Так, ось і познайомилися з нашими героями. Назва казки. Півник та двоє мишенят. А що ж ви очікуєте від сьогоднішнього уроку? Що хочете цікавого дізнатися? Радислава. Я хочу прочитати цю казку і переказувати. Так, прошу, Настю. Я хочу дізнатися, про що буде йти мова в цій казці. Так, прошу, Даша, скажи. Я хочу навчитися її переказувати. Я хочу намалювати малюнок до казки. Так. Я хочу її відбувати. Так. Сережа, що ти чекаєш? Я хочу її відбувати. Так. А ти, Владислав? Я хочу її прочитати в особу. Так. І ви сказали, Діма, будь ласка. Я хочу побувати на малюнок в казці. Так, вам всім хочеться побувати у казці. Багато цікавого чекає вас в цій казці, у цій казці. А я очікую від вас відмінного результату діяльності. Я маю надію, що наш урок буде продуктивний, цікавий, казковий. А ви всі будете уважні, творчі, активні. І навчимося аналізувати казку, оцінювати вчинки героїв, давати їм характеристику. А якщо вдало виконувати те завдання, будете отримувати далі нагороди. Подивіться, будь ласка, на дошку. Поясніть, що означає прислів'я, яке написане на дошці? Прочитай, будь ласка, Радислава. Безлюдівне місце на старожі. Як ви думаєте, що означає це прислів'я? Настя. Якщо ти ніколи не будеш нічого робити, то ти не будеш їсти. Так, Даша, а ти як думаєш? Щоб щось отримати, потрібно трудитися. Так, потрібно трудитися. Радислава, а ти що виразиш? Щоб їсти пироги, треба працювати. Так, обов'язково треба працювати. І ми зараз із вами починаємо працювати. Сьогодні ми читаємо казку «Півник та двоє мишенят». Розкрийте книжечки. Так, і... приготуйтеся до читання. А
у казці зустрінуться вам незнайомі слова. То спробуємо пояснити, що означатимуть ці слова. Довідкове бюро допоможе нам ці слова пояснити. Перше слово. Рано раненько до сходу сонця. До сходу сонця. Так, є ще слово обмолотити. Прошу. Обмолотити, це звернути зерно, відстеблинки і верхнє обмолоти. Так, ось що означає. Ще у нас зустрінеться слово долі. Що означає це слово? Долі – місце предмета внизу на землі. Просто на землі. І останнє. Що таке млин? Можливо, хтось не знає. Млин – це споруда, де зерно перетирають на борошно. Ось такі слова зустрінуться в нашій касті. А тепер слухаємо казку. Але десь поділися наші мишки. Давайте зараз очима послідкуємо за мишенятами і проведемо зорову хвилиночку. Увага на екран! Ось перша мишеня з'явилася. Слідкуємо очима. Побачити, куди. Ось як швидко працює. А тепер з'явилася і друге мишеня. Мишенята на місці. І ми починаємо читати казку. Слухайте уважно. Казку читати ми можемо комбінованим способом. Я починаю, продовжують діти, які готувалися читати казку. Півник і двоє мишенят. Жили собі на світі двоє мишенят. Круть і верть. До півник голосисте горлечко. Мишенята тільки десь знали, що співали і танцювали, крутилися, вертілись, а півник рано ранесенько прокидався, спочатку всіх піснею будив, а потім до роботи ставав. Продовжуємо казку читати. Настя, продовжуй. Я розпідмітав півник подвір'я і побачив долі пшеничний колосок. Круть і верть, покликав півник. Гляд, що я знайшов, прибігли мишеняти кажуть, треба його молотити, хто молотитиме, спитав півник. Тільки не я, закричала одна мишеня, тільки не я, закричала друга. Гаразд, сказав півник, я молочу. І взявся до роботи, а мишенята почали гратися, скінчив півник молотити і гукнув. Гей, круй, гей, верді, гляньте. Знаєте, скільки я зерна помолотив, прибігли мишенята й запищали. Треба зерно до млина внести, борошно намолотити. А хто понесе, спитав півник. Тільки не я, закричала одна мишня, тільки не я, закричала одна мишня. Гаразд, сказав півник, я внесу зерно до млина. Досить. Радислава, продовжуй. Узяв собі на плечі мішок і пішов, а мишенята тим часом почали дозуватися. Одне через одну стрибають, веселяться. Повернувся півник додому, знову кличе мишенят. Сюди круть, сюди верть, я борошно приніс. Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляє півника. От так півник, от так молодець. Тепер треба тісто замісити, так? Пироги спекти. Хто місити ме? Спитав півник. А мишенята знову за своє. Тільки не я попищав круч, тільки не я попищав верх. Подумав півник і каже, мабуть, мені доведеться. Досить, Радислав. Даша, продовжуй. Замісив він тісто, приніс дров, розпалив у печі, а як піч витопилася, і посадив у неї пироги. Мишенята теж часу не лають, пісні співають, танцюють.
спекли пирогі півник, їх вийняв, поклав на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати не довелось. Ох, і зголоднів я, пропищав круть. Пищить круть. Ох, і їсти мені хочеться. Пищить верть. І швиденько сіли за стіл, а півник їм каже. Постривайте мені, початку скажіть, хто знайшов голосок? Ти знайшов, голосно закричали мишенята. А хто голосок обмолотив? Знову запитав півник. Ти обмолотив, тихіше сказали вони. А хто його до млина відніс? Теж ти, зовсім тихо пропищали круті верті. А тісто хто місив? Хто дрова містив? Піч топив? Хто пироги піс? Все ти, пропищали мишенята. Шепотіли. Шепотіли мишенята. А ви що робите? Досить, Даша. А тепер кінець сказки. Прочитайте самі. Там треба роз'єднати слова і дізнатися, чим закінчилася казочка. Прочитайте. Так, закінчили. Казку дочитали. Уважно прислухали. Скажіть, будь ласка, хто були Круть і Верть? Оля. Круть і Верть – це були пишенята. Так. Як звали півника? Радислава. Півника звали Волосиста Горбус. Що знайшов півник? Владислав. Півник знайшов колосок. А що любили робити мишенята? Настя. Вони любили гратися. Довго лежу. Так. Так, любили гратися. Ви уважно слухали і читали. А тепер поправляємося у читанні слів, які були в нашій касті. Швидко читати на одному диханні або ланцюжком. І так, увага, на дошці є слова, які ви маєте читати. Очима, прочитайте, будь ласка, швиденько. Хто хоче прочитати на одному диханні? Радислава. Вертіли, сранесенько, молотили, не нахвалятиме. Молотитиме. Не нахвалятимесь. Не нахваляться. Голодні. Стривайте. Відповісти. Тихіше. Ще раз, Владиславе, ти прочитай. Вертіли, сранесенько, молотитиме, не нахваляться. Зголодніли. Тривайте відповісти тихіше. Так, ось слова, які ви маєте запам'ятати, правильно читати. А ще ми сьогодні, коли слухали казку, запам'ятали, в кінці, коли півник давав питання, мишенята давали йому відповідь. І коли півник запитав, хто знайшов колосок, як мишенята відповідали? Голосно закричали. Тоді, коли півник запитав, а хто його обмолотив, вони... Тихіше сказали. Коли запитав, а хто його до млина відніс? Не сказали, чесно. Зовсім тихо пропищали мишенята. Як вони зовсім тихо пропищали? А коли півник запитав, а хто дрова носив, піч топив, тісто місив? Прошепотіли мишеня. Як прошепотіли? Ось. Так, згадали, як говорили мишенята, молодці. Ви виконали ще одне завдання і отримуєте ще одного пиріжка. Молодці, працюєте гарно.
А тепер продовжуємо далі. Зараз настав час казку почитати, щоб її більше запам'ятати і правильно читати слова. І почнемо цю роботу. Спочатку ми прочитаємо виконаємо вправу «Бджілка». Приготувалися, повернулися на початок казки. І починаємо читати «Бджілкою». «Бджілки, гудіть». Так, щоб чути було, як ви працюєте. Раптом пішов дощ. Дощ